Це вулиця Ботанічна у Рівному. Нині територія поросла чагарниками. Згідно генерального плану забудови міста, тут має бути відпочинкова зона. Втім, тут можуть почати зводити багатоповерхівки. На таку поступку забудовнику пішла міська рада, аби допомогти ошуканим вкладникам житлових комплексів «Ерстехаус», «Шоколад» та «Флагман». Що запропонували ми у відповідь на звернення ошуканих вкладників, що ми свого боку пропонуємо забудувати цю ділянку через коригування містобудівної документації і можливість будівництва там будинків з поверховістю 5-6, максимум до 7 поверхів. Перше питання, яке спадає на думку, коли згадується ділянка на Ботанічній, у чиїй вона власності? Міська рада каже, це земля забудовника. Ця ділянка їхня, тільки вони не могли там будувати того, що хотіли. Мені... Так, це їхня ділянка. Ті ж, у свою чергу, від ділянки відхрещуються. Ця ділянка у нас в опрацюванні знаходиться вже більше 3 років. Ми не є власником цієї ділянки, але вона є в нашому потенційному пакеті замовлень. Втім, згадана земельна ділянка розміром 3,5 гектара знаходиться у рекреаційній зоні. І там дозволено зводити будинки не вище 3 поверхів і не житлові. Бо це є місце відпочинку, оздоровлення, туризму, екскурсій. Можна будувати готелі, мотелі, кемпінги, туристичні центри, профілакторії, санаторії, лікарні, госпіталі загального типу, будинки-інтернати для старих, підприємства громадського харчування, кафе, бари, ресторани, закусочні, майданчики для пікніків, громадські вбиральні, окремі адміністративно-господарські будівлі. Але вони не повинні перевищувати одноповерхову, можливо, ще з мансандрою. Ми звернулися в управління містобудування та архітектури, аби вони розповіли, яка поверховість там дозволена і чи справді це рекреаційна зона. Спочатку заступник міського голови Рівного Віталій Герман запропонував нам дочекатися виходу із відпустки спеціаліста, який цим питанням займається, аж до 14 вересня. Коли ж ми сказали, що не готові так довго чекати, відповідь була наступна. Просто сказали, чи справді це ця зона рекреаційна і яка поверховість там дозволена. Зараз до кого я можу звернутися? Дивіться, зараз обід, я вам скину з обіда, ну, ваш номер телефону, вас наберуть і вас пояснять, які управління містобудування. Дзвінка одного із спеціалістів аж цілого управління архітектури та будівництва ми чекали тиждень. І? Ми щодо коментаря по цій Ботанічній, ми так і не дочекали, що нам хтось передзвонить із спеціалістів. Я у відпустці, Ага, кому я можу набрати? Не знаю. А хто вам потрібен? Ну, хтось із спеціалістів управління архітектури будівництва, який скаже, ну, то дзвоніть, якщо вам архітектура треба. Ну, я зараз, мені незручно розмовляти. Нас направили в УКБ, там з нами теж не захотіли спілкуватися. Екологиня Дар'я Лико каже, зведення там багатоповерхівок неприпустиме. 5, 7, а я думаю, що там будуть і 9-поверх. Уявіть собі, яке це буде антропогенне навантаження на оцю смугу захисну, куди мають іти каналізаційні води. Гідропарк уже забудовують, він тільки у нас називається гідропарк, це також зона відпочинку, а не зона забудови. Однак зведення на цій ділянці багатоповерхівки допустимі лише в тому випадку, якщо будуть внесені відповідні правки у генеральний план забудови міста. Над чим, власне, нині компанія забудовника і працює. Депутати Рівненської міської ради підтримали рішення надати їм такий дозвіл. Вони зараз замовлять будь-який інститут, який має, інститутів багато, які може це розробляти, який має ліцензію, і прийдуть, намалюють, що вони там, і прийдуть на сесію затверджувати. Дар'я Лико додає, навіть якщо депутати на сесії міської ради підтримують новий детальний план забудови території біля гідропарку, це все одно буде порушенням, оскільки мова йде про забудову берега річки Устя. Це є земельний і водний кодекс, за яким не дозволяється будівництво висотних будинків. Однак не виключає, це питання теж можна вирішити за певну суму. Порушення санітарно-захисної зони можна купити. Є у нас такий інститут в Києві, який продає ці дозволи. Втім, якщо навіть дозволи куплять, а новий детальний план забудови розробиться, не факт, що зводити багатоповерхівки на цій ділянці депутати дозволять. Якщо вони намалюють те, що не влаштує депутатів наступної каденції, то їм просто це не погодять. Ті депутати наступної каденції ніяких зобов'язань перед цією людиною немає. Це буде дуже об'єктивно. Забудовник же у свою чергу каже, якщо не дозволять зводити на Ботанічній багатоповерхівки, будувати
там щось меншою поверховістю, компанії невигідно. Вікторія Петренко, Володимир Захаров, Олег Степанюк у ритмі подій.